генератори струму перетворюють механічну енергію в електричну. На сьогоднішній день найбільш популярні індукційні генератори механічного типу. Сфера їх застосування дуже велика, адже колись генератор змінного струму використовувався тільки для електричного стільця в камерах смертників, що було широко висвітлено в антирекламі Едісона проти творця генератора Ніколи Тесли. Струм відкрито називали вбивцею і неодноразово подавали на Теслу в арбітраж, звинувачуючи у всіх мислимих гріхах. Однак адвокати вченого берегли його спокій і незмінно вигравали справи. Складається перетворювач енергії з декількох основних елементів. Індуктор – постійний або електромагніт, створює магнітне поле. Якір – котушка з ізольованого провідника, в якому індукується електрична напруга. Контактні кільця – контакти, до яких підведені виводи котушки, що обертаються в магнітному полі. Щітки здійснюють рухомий контакт через контактні кільця з котушкою, яка обертається в магнітному полі. І давайте розглянемо принцип найпростішого малопотужного генератора. Через контактні кільця, до яких притиснуті контактні щітки, проводиться електричний струм. Магніт створює магнітне поле, в якому обертається якір та збуджує в обмотці струм індукції. Щоб якір обертався і створював струм, йому необхідно надавати енергію. У потужних генераторах в якості індуктора магнітного поля використовують також електромагніт.